Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про безоплатну правничу допомогу потерпілим від домашнього насильства на Дніпропетровщині під час воєнного стану. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії виконуючий обов'язки директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області Сергій Соколов та начальниця відділу організації надання та забезпечення якості правової допомоги підвищення кваліфікації надавачів регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області Ірина Мазана. Вітаю вас. Добрий день. Щорічно з 25 листопада до 10 грудня проводиться міжнародна акція «16 днів проти насильства». За даними міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, впродовж 8 місяців поточного року правоохоронці зареєстрували понад 192 тисячі заяв щодо домашнього насильства. За весь минулий рік до поліції надійшло 244 тисячі відповідних заяв. Цьогоріч за результатами перевірки підтвердилось насильство проти 45 103 жінок та 10 633 чоловіків, 8 тисяч дітей. На Дніпропетровщині тільки цьогоріч правоохоронці склали майже 12 тисяч адміністративних протоколів про домашнє насильство, понад 7 300 термінових заборонних приписів, відкрито 213 кримінальних проваджень. Загалом в поліції області зареєстрували близько 10 тисяч домашніх кривдників. Тож тема актуальна, можна навіть сказати, болюча, кричуща для нашого регіону і України в цілому. Тому сьогодні з юристами, представниками системи безоплатної правничої допомоги, будемо говорити про юридичні аспекти домашнього насильства. Отже, спочатку давайте дамо визначення саме терміну «домашнє насильство» і розповімо про його види, де та як законодавчо закріплено відповідальність за нього і якою вона взагалі є. Пане Сергію, вам слово. Дякую. Хочу зауважити, що існує міф у нашому суспільстві про те, що насильство – це лише про фізичну шкоду. Але це не так. Насильство може бути не тільки фізичним, воно може бути ще й психологічним, економічним, сексуальним. Тобто його існують такі чотири основні види. Головне пам'ятати, що кривдники можуть шкодити не лише ударами, а ще й маніпуляціями, тотальним контролем або, наприклад, токсичною поведінкою. Визначення домашнього насильства міститься у Законі України про запобігання та протидії домашньому насильству, який був прийнятий у 2017 році. Саме там міститься визначення, що таке домашнє насильство. Це є дія або бездіяльність фізичного, сексуального, психологічного або економічного насильства. Відповідно, і закон виділяє чотири ці основні форми. Фізичне насильство, зрозуміло, це нанесення якихось тілесних ушкоджень. Психологічне – це можуть бути образи, погрози, переслідування, залякування. Економічне насильство – це позбавлення житла, їжі, коштів, документів, можливості користуватися якимсь майном, перешкода, да, для такої особи. Сексуальне насильство – це примус до статевого контакту або примус до небажаних форм статевих контактів. Хто може вчиняти домашнє насильство? Домашнє насильство можуть вчиняти чоловік щодо дружини або дружина щодо чоловіка, в тому числі це якщо колишнє подружжя. Це можуть бути дорослі діти щодо батьків або батьки щодо дітей. Також це можуть бути люди, що разом проживають і ведуть спільне господарство, однак вони не є родичами, просто їх зв'язує спільний побут. За вчинення домашнього насильства в нас передбачена адміністративна відповідальність, яка закріплена у Кодексі України про адмінправопорушення. І там може бути призначене покарання у вигляді штрафу, громадських робіт або адміністративного арешту. Якщо таке домашнє насильство буде мати систематичний повторюваний характер, в такому випадку наступає кримінальна відповідальність, яка визначена у нас у Кримінальному кодексі. І там уже покарання від громадських робіт до 2 років позбавлення волі. Цікаво також, які органи, установи, на які покладаються функції здійснення заходів у сфері запобігання і протидії домашньому насильству. До кого, до яких органів можна звернутися у випадку, якщо є постраждалою особою? Законодавець визначив 2 групи таких установ, організацій, на яких покладені функції зі здійснення заходів у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. Звичайно, це органи Національної поліції, служба у справах дітей, органи управління освітою, тобто це всі ті навчальні заклади, установи та організації системи освіти, органи охорони здоров'я і, відповідно, установи також. Це ті ж самі лікарні, наприклад. Це центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, представниками якої ми є, суди та органи прокуратури. І існує ще інша група таких установ – це
Це вже служби підтримки постраждалих осіб від насильства, до яких належать це в нас притулки для постраждалих, центри медико-соціальної реабілітації постраждалих осіб, мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. Можу сказати, що Дніпропетровщина має всі ці, створені всі ці організації, установи, і це є прикладом для того, щоб пишатися, тому що за бажання особа може скористатися послугами таких установ. Дякую. І певне ж існує якийсь алгоритм для людини, яка розуміє, що вчиняється насильство або вже скоєно таке, що й робити, як діяти, аби кривдник був покараний і людина почувалась вже у безпеці, пані Ірино. Так, дійсно, як зазначив вже пан Сергій, що насильство домашнє, воно може бути вчинене до будь-кого. Це не обов'язково жінка, як в суспільстві нашому прийнято вважати. І не обов'язково родина. Це можуть бути навіть родичі, або ж ті люди, які проживають разом, або ж проживали разом, або ж розведені подружжя і так далі. Перш за все, коли ми говоримо про поліцію, то це стосується про фізичне насилля. Тому що, на жаль, насилля – тема дуже складна, вона часто замовчується. І для того, щоб вирішити цю проблему, людина дуже-дуже довго приймає рішення і думає, чи виносити її на загал. Тому що, коли вчиняється насилля, це стосується і житла, в якому проживають разом люди, і фінансового забезпечення коштів, і психологічного стану людини, чи готова вона взагалі про це говорити з кимось іншим, окрім того, що тримати в собі. Тому цим кроком для того, щоб людина змогла захистити свої права, є знання, перш за все, цих прав. І ми проводимо дуже велику роботу щодо роз'яснення прав. Це право і на захист, що стосується в органах поліції, і способи захисту інші, і в судових органах, і в інших організаціях, ті, які були вже зазначені. Як правило, алгоритму для всіх такого готового немає. І хочу зазначити, і всі ми, мабуть, знаємо, що краще попередити це насилля, але вже з його наслідками боротися. Тому, якщо ви знаєте, що у вас вдома вчиняється насилля, і це вже не перший раз, то краще приготуватися до цього, можливо, прийняти для себе якісь такі внутрішні рішення, приготувати документи, копії, ну, якби шляхи відступу для себе приготувати, приготувати речі, ліки якісь, і скласти, можливо, навіть не вдома, щоб це кривдник не бачив, а у друзів, знайомих, родичів. І коли ви бачите, що нагнітається емоційна ситуація якась в родині, то краще швиденько тікати, брати сумочку і тікати, якщо, особливо якщо в сім'ї є діти, або ж закриватися в кімнаті, тобто попереджуючи якісь дії, але і викликати поліцію. Перш за все, ми телефонуємо номер 102, незалежно від того, чи вже воно вчинилось, чи хочуть його вчинити. Якщо насилля вчинилось, ви викликаєте поліцію, поліція виїжджає, і що поліція може зробити? Це, перш за все, припинити насилля, тобто затримати кривдника. Поліція у нас зараз викликає виїжджає на місце дуже швидко. Так, у нас вже давно в області діє підрозділ спеціальний «Поліна». Він, якщо це в межах міста, це десь 10 хвилин, і вони вже на місці. Якщо це в межах області, 20-40 хвилин, і вони вже на місці. Що робить поліція? В неї є інструменти, що вона може застосувати до кривдника. Вони приїжджають. Як правило, це обізнані люди, навчені в цих групах, вони дивляться, або ж вони затримують, або застосовують терміновий заборонний припис, або ж виписують протоколи, потім застосовують адміністративне затримання або адміністративне стягнення щодо кривдника. Дивлячись, які ризики. Що стосується людини, в залежності від того, яке з приводу вас було вчинено насилля, якщо це дійсно тілесні складні ушкодження, то, звісно, треба викликати швидку одразу. І поліцейських, і швидку. Якщо ви бачите, що ушкодження не складні, поліція приїхала, виписали протокол, наприклад, або ж виписали заборонний припис. До речі, заборонний припис у нас виписується до 10 діб. Тобто, оцінюючи ризики, поліцейський приймає рішення, на скільки днів виписати цей заборонний припис. І за ці дні ви можете прийняти вже якісь рішення, це як видихнути і прийняти рішення, знову ж таки, або звернутися до тих організацій, які у нас працюють, у нас і притулки, і соціальні служби і так далі, або ж переїхати до родичів, або ж вирішити далі, що робити.
Далі, якщо у вас тілесні ушкодження і ви не викликаєте швидку, вони не складні, будь ласка, знайте про те, що це не можна змивати, не можна замазувати, витирати, маскувати. Так. Треба обов'язково, якщо це живі побої або інші ушкодження фізичного характеру, треба їх сфотографувати максимально. І на слідуючий день, якщо це вечір або ж того дня, звернутися до лікаря для того, щоб це зафіксувати медичними довідками, документами, де лікар все прописує, що якщо це складніше тілесні ушкодження, то треба буде провести судово-медичну експертизу. Обов'язково звернутися для того, щоб за допомогою судово-медичної експертизи встановити тяжкість цих тілесних ушкоджень. Тому що далі, якщо у нас ми застосували терміновий заборонний припис, адміністративну відповідальність, але якщо реально складні ушкодження тілесні, то це вже кримінальна відповідальність. Поліція відкриває кримінальне провадження і вносить до ЄРДР це кримінальне провадження. І для того, щоб визначитись поліції, за якою статтєю відкривати, є нескладні, незначні ушкодження, є середньої тяжкості, тяжкі. І тому для цього проводиться судова медична експертиза. Звісно, її одразу треба проводити, поки ще рани, як то кажуть, не загоїлися. І визначатися з тяжкістю цих ускладнень. Далі, що ми можемо зробити ще? Якщо це у нас не складні тілесні ушкодження, але систематично відбувається домашнє насилля, необхідно знати, що терміновий заборонний припис він на 10 днів, 10 днів дуже швидко проходить і все починається по колу. Якщо люди не визначаються своїм життям, нічого не змінюється, а деколи це дуже складно щось змінити, тому що, я ж кажу, всі ми люди живемо в одному помешканні, наприклад, нікуди йти. То є таке поняття, як звернення до суду щодо винесення обмежувального припису. Обмежувальний припис виноситься вже від місяця до 6 місяців, і в судовому рішенні чітко прописується, що не може робити кривдник. Ну, там наближатися додому, заходити тепер, до цього помешкання. Тепер на певне місце, здається, зазначається, так, що не можна там наближатися. Там чітко зазначається адреса, термін, на який це не можна робити. Щоб звернутися з цим до суду, те, що я говорила, обов'язково всі випадки до цього документуйте. Викликайте поліцію, хай будуть адмінштрафи. Тому що коли ви звертаєтесь до суду, суддя вже вивчає доказову базу і по цим всім документам, доказам він приймає рішення. Далі, винесено у вас обмежувальний припис, але він виконується чи не виконується? Якщо він не виконується, у нас законом, кримінальним кодексом передбачена відповідальність за невиконання обмеженого припису, кримінальна відповідальність. Тому теж, якщо у вас на руках є рішення суду, але кривдник все одно приходить додому, вчиняє сварки, не дай Бог там бійки, ще щось, ви обов'язково все фотографуйте, фіксуйте, і тоді вже буде наставати відповідальність кримінальна. Я ще хочу сказати, що дуже багато і жінок, і чоловіків, дуже часто до батьків стареньких, дітьми відбувається насилля, родинах, на жаль. Хочу сказати, що якщо ви думаєте, чи взагалі виносити на загал, чи звертатися, дуже велика тяганина, що, то часто люди думають, носять в собі, але практика звернень говорить про зворотнє, тому що безкарність породжує наступні злочини. І коли злочинець знає, що буде покарання, він вже слідуючий раз вже задумається, чи треба це робити, хоча й це і родині, здавалось би, чи не треба робити. Дякую. Пане Сергію, однією з порад потерпілим від домашнього насильства назвали також звернення до фахівців системи безоплатної правової допомоги. Розкажіть, будь ласка, чи багато зараз у вас таких звернень і які вони за тематикою? Зазначу, що відповідно до статті 14 закону України про безоплатну правничу допомогу, особи, які постраждали від домашнього насильства, мають право безоплатно отримати усі види правових послуг в офісах системи безоплатної правничої допомоги. Це перше. Друге, якщо ми з вами звернемось до статистичних даних, то наразі з початку року ми маємо близько 200 звернень. Більшість з них, це десь 150, це консультування, тобто люди просто приходять і запитують, що таке домашнє насильство, що таке терміновий заборонний припис, тобто просто консультуються. 50 – це вже там, де є реальні кейси, де супроводжують наші юристи або адвокати, які з нами співпрацюють, тобто це вже реальні кримінальні провадження, робота по ним.
Збільшення протоколів і кримінальних проваджень. Ми вважаємо, що це також є і нашою перемогою особисто нашої системи, тому що ми проводимо велику кількість правопросвітніх заходів, інформаційних кампаній, роз'яснень для різного кола і для різної аудиторії щодо протидії запобігання домашньому насильству. Нагадаю, що до офісів безоплатної правничої допомоги можна звернутися на телефон єдиного контакт-центру 0800 213 103 або завітати на консультацію безпосередньо до наших офісів і отримати правничу допомогу. І знаєте, від себе хочу додати, що тема вже, в принципі, про яку багато чого сказано, багато про що вже говорили, навчали, і тренінгів велика кількість. Але маємо констатувати, що все ж таки люди є недобре обізнаними у домашньому насильстві, не можуть його відрізнити, бояться, що не існує ніяких правових інструментів, але це і є нашою задачею, що в межах цієї акції ми проводимо цю роз'яснювальну інформаційну роботу. Головне не боятись, не мовчати, говорити. Зрозуміло, що гарною мотивацією для звернення по допомогу до юристів у випадках домашнього насильства є успішні історії. Пані Ірино, можливо, одну з них пригадаєте, коротенько розкажете. Так, що перше так згадується, наприклад, звернулися до Павлоградського місцевого центру. Молода дівчина, вона ще не була одружена, але вони зустрічалися з хлопцем. І після того, як вони розійшлися, хлопець почав її переслідувати. Казалось би, молоді люди, так, що може бути. Але він почав її чіпати фізично. І неодноразово вона звернулася до центру, і їй допомогли фахівці нашого центру звернутися до суду для того, щоб виписати обмежувальний, саме винести обмежувальний припис для того, щоб хлопець до неї не наближався. Також те, що спадає на думку, так, звернулася бабуся, переселенка, вона переїхала до своїх дітей, також місто Павлоград. І, на жаль, от трапляється так, що діти дорослі вже, але в складних умовах зараз і війна, і матеріальне становище вчиняли постійно до бабусі насилля. Тому також наші фахівці центру допомогли, звернулись до суду для того, щоб винести обмежувальний припис. І слід зазначити, що взагалі ці категорії справ, коли люди відбувається домашнє насилля, як правило, воно закінчується тим, що люди розходяться. А коли люди розходяться, то виникає цілий спектр юридичних питань, пов'язаних з розлученням, з поділом майна і всіми іншими питаннями. І я не знаю, там так, час є, на жаль, вже можна розказувати. Так, кінця, і ми обов'язково ще будемо неодноразово піднімати цю тему, бо дійсно важливі і болючі. І головне, дійсно, не мовчати, говорити і збирати доказову базу для того, щоб кривдника зупинити. Дякую вам. Нагадуємо, сьогодні говорили про безоплатну правничу допомогу потерпілим від домашнього насильства на Дніпропетровщині під час воєнного стану. В гостях нашої студії були виконуючий обов'язки директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області Сергій Соколов та начальниця відділу організації надання та забезпечення якості правової допомоги, підвищення кваліфікації надавачів регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Дніпропетровській області Ірина Мазана. Дякую, що завітали. Дякуємо. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4854. До зустрічі в ефірі.